Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариси Романів. Сьогодні у випуску про таке. В програмі «Активізація вітчизняної економіки» на 2013-2014 роки присвятив сьогоднішнє розширене засідання Кабмін. У ньому взяв участь президент України Віктор Янукович. На 60% здоров'я дитини залежить від збалансованого харчування. Чи отримують тернопільські учні його у школах? Шевченкіана. Під такою назвою в обласному краєзнавчому музеї діє виставка, приурочена 199-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. Програмі активізації вітчизняної економіки на 2013-2014 роки присвятив сьогоднішнє розширене засідання Кабмін. На зібранні виступив президент Віктор Янукович. За його словами, завдяки радикальним реформам за три останні роки було зроблено чимало. Головним завданням стало забезпечення стабільності гривні. Також вдалося забезпечити скорочення вдвоє податків і зборів, в економіці дефляцію, реалізацію масштабних економічних програм. Серед проблем, каже президент, корупція, яка щороку завдає шкоду бюджету на 20 мільярдів гривень. Відповідальність за усі прорахунки, які гальмують розвиток країни, президент поклав на уряд. Українська економіка має імунітет від зовнішніх криз, впевнений президент Віктор Янукович. За його словами, держава цього домоглася системними кроками з реформування країни. Він зазначив, на тлі світової кризи було досягнуто макроекономічної стабільності, що без стабільної гривні було би неможливо. Стабільний курс підвищив довіру громадян до національної валюти. Заощадження в ній за останні три роки зросли понад 86%. В тому числі цього року майже 17%. Виважена монетарна політика Національного банку України сприяла зниженню рівня інфляції в країні. Торік відзначено дефляцію на рівні 0,2%. В поточному році інфляція залишається низькою на рівні 0,2%. В складних умовах ми почали формувати сучасне правове поле для української економіки. Були прийняті податковий кодекс, удосконалено та впорядковано митний та бюджетні кодекси. За словами Віктора Януковича, для ефективної реалізації програми потрібно оцінити недоліки під час модернізації країни за останні роки. Поширення світової економічної рецесії значно обмежило можливості фінансування реформ. Велика частина роботи виконавчої влади була підпорядкована логіці антикризових дій, а не реформ. Проте слід визнати інше. Ми певною мірою недооцінили масштаб бюрократичного спротиву, чиновницької тяганини. Всі ці недоліки, що стримують динаміку модернізації країни, відомі. Вони мають отримати належну оцінку і висновки з боку уряду. Людей турбують не загальні слова або чергові програми, а вирішення конкретних проблем. Перш за все, це робочі місця, своєчасна виплата заробітної плати, низька якість та висока ціна житлово-комунальних послуг, незадовільне медичне обслуговування. Незагальними словами є програма активізації розвитку економіки на найближчі два роки, сподіваються у Кабінеті міністрів. На її реалізацію потрібно близько 380 мільярдів гривень. За словами Миколи Азарова, уряд концентруватиме зусилля над тими напрямами, де можна очікувати максимальний ефект. Програма розрахована на одержання приросту виробництва валового внутрішнього продукту країни на рівні не менше, ніж 3% щорічно. Зростання виробництва по ключовим галузям, в тому числі по тим, які втратили позиції в 2012 році. Наприклад, зростання обсягів виробництва машинобудівної продукції планується на рівні 10% в 2014 році. Вітчизняної сільськогосподарської продукції на внутрішньому ринку на 25%. IT-сектор зросте на 35%. Прирост у металургійному виробництві та виробництві готових металевих виробів прогнозується в поточному році на рівні 1,5%, а в хімічній та нафтохімічній промисловості на 1,8%. Серед інших пріоритетів програми на два роки – протидія кризовим явищам. В уряді хочуть запустити підприємства, які нині не працюють. Їх 5 найбільших в нашій країні – це 2 феросплавних заводи,
два нафтопереробних і «Карпатнафтохім». Запуск цих підприємств дасть нам додатково на протязі календарного року приблизно 60 мільярдів гривень промислового виробництва, а це майже 2% зростання до сьогоднішнього рівня. У Міністерстві фінансів кажуть, в умовах світової економічної нестабільності важлива державна підтримка розвитку внутрішнього виробництва. Одним із головних способів підтримки є надання державних гарантій за зобов'язаннями при реалізації пріоритетних інвестпроєктів. Цього року розмір гарантій сягає 50 мільярдів гривень. З метою розвитку державного приватного партнерства, залучення іноземних інвесторів, пропонується передбачити можливість надання державних гарантій за зобов'язанням Українського банку реконструкції та розвитку, який може залучати фінансові ресурси для реалізації комерційних самоокупних інвестиційних проєктів приватного сектору. У програмі передбачена модернізація транспортної інфраструктури, активізація будівництва і реформування житлово-комунального господарства. Про це заявив віце-прем'єр Олександр Вілкул. Він хоче, аби в Україні активніше створювалися ОСББ, виробляли енергоощадні тролейбуси та трамваї, реконструювали аеропорти в Одесі та Дніпропетровську. На ваше доручення, пане президенте, буде добудовано міст через ріку Дніпро в місті Запоріжжя, збудовані об'їзні дороги навколо великих міст та сучасні автомагістралі. Продовжиться безумовне виконання вашого доручення щодо створення якісної автомагістралі, яка буде з'єднувати країну зі сходу до заходу, від кордону до кордону. Реалізація програми дасть позитивний ефект у соціальній сфері, прогнозує профільний міністр Наталія Королевська. У перспективі вона бачить ефективну зайнятість в країні, підвищення доходів, легалізація зарплат, скорочення дефіциту пенсійного фонду та посилення соціального захисту вразливих категорій громадян. Ми сьогодні працюємо над запровадженням єдиної інформаційної платформи, яка об'єднає в єдине ціле всю систему соціального захисту і забезпечить максимальне адресне надання допомоги тим, хто її найбільш потребує. І таким чином ми зможемо забезпечити максимальну ефективність та цільове призначення державної допомоги, щоб кожна соціальна гривня наближала суспільство до справедливості. Ключову роль на виконання завдань, передбачених у програмі, лежить на Міністерстві економічного розвитку та торгівлі, а також Міністерстві доходів та зборів, заявив президент. Водночас Віктор Янукович наголосив, реалізація програми стане для нинішнього уряду тестом на ефективність. У розширеному засіданні Кабінету міністрів України взяв участь голова Тернопільської обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Про це повідомляє сайт ОДА. Інноваційний підхід для збільшення виробництва та підвищення конкурентоздатності вітчизняної агропродукції – завдання, що нині ставить перед Національною академією аграрних наук влада. Про це під час позачергових зборів академії повідомив профільний міністр Микола Присяжнюк. Саме інновації мають стати в основі стратегії розвитку вітчизняної економіки. Однією з визначальних її складових є аграрний сектор. Науково-інноваційну діяльність в аграрному секторі економіки очолить Національна аграрна академія наук України. Найближчим часом вітчизняні науковці розроблять стратегію подальшого розвитку сільськогосподарського сектору. Це має сприяти втіленню в життя збільшення виробництва та конкурентоздатності вітчизняної аграрної продукції. Аграрна галузь спирається і буде спиратись на Національну академію аграрних наук, на їх досягнення і при правильному виборі моделі співпраці буде надійним фінансовим і фінансовим помічником в розвитку нашої національної аграрної науки. Останніми роками вітчизняна аграрна галузь перетворилася з рядової та дотаційної на передову, наголосив Микола Присяжнюк. Тільки торік експорт сільгоспродукції збільшився на 40%. Українці переважно харчуються продукцією вітчизняного виробництва. Те, що сьогодні український споживач споживає 84% продуктів харчування національного виробництва, це теж заслуга аграрного сектора, який базується на досягненнях наших наукових закладів. І, звичайно, нам з вами, як нікому, не байдуже майбутнє Національної академії аграрних наук України.
І ми чітко знаємо, що низка здобутків вітчизняної аграрної науки, зокрема на ниві агрономії та зоотехнії, визнана фаховим науковим середовищем цивілізованого світу. У Мінагрополітики сподіваються, інноваційна та наукова діяльність аграрної академії сприятиме реалізації потенціалу вітчизняного аграрного виробництва. Понад 30 законопроєктів і 20 постанов зареєстрували у Верховній Раді народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На думку народних обранців від Тернопільщини Олексія Кайди та Михайла Головка, виконання законів України – чи не найголовніше питання в державі. Про це йшлося на прес-конференції для місцевих ЗМІ. Ми, в принципі, досягли своєї мети, хоч і практично 3 тижні блокувань Верховної Ради. Але, знову ж таки, ці 3 тижні показали, хто би як не думав, хто би як не мав якусь не плекав надію на те, що опозиція є розрізненою, що опозиція є, там, має якісь певні суперечності. Ми довели, що ми є єдині в наших прагненнях, власне, змінити ситуацію не тільки в Верховній Раді, а й змінити ситуацію в Україні загалом. Ми розписали той план дій, якого ми і дотримувалися, і тому, власне, результатом нашої діяльності стала перемога в тому, що ми змусили владу вдатися до тих кроків щодо унеможливлення голосування за, скажімо так, за того хлопця. Це ми дали зрозуміти, що опозиція, навіть враховуючи, що у нас менше людей, але ми набагато стрижневіші, сильніші, згуртованіші, і ми є єдині. Продовжуємо випуск. За останніми даними, в ООС здоров'я дитини на 15% залежить від організації медичної служби, на 25% від генетичних особливостей і на 60% від збалансованого харчування. Про останні дбають батьки. Та не завжди вони можуть проконтролювати, що їсть дитина у школі. Дізнавалися про це наші кореспонденти. У тернопільській школі номер 5 велика перерва. Для працівників їдальні це година пік. На столах обід вже чекає на учнів. Старшокласники можуть обрати, що більше до смаку. У нас асортимент великий, у нас діти харчуються, у нас 800 дітей у школі, з них 80-70% у нас харчуються гарячим харчуванням. Перших четвертих класів ми маємо 300 дітей, ну, які їдять за рахунок бюджету, за рахунок міської ради на 4 гривні вони їдять. А останні діти в нас їдять за гроші. Поки учні обідають, за стіною кипить робота. Оксана Пазій кухарем дитячого харчування працює понад 20 років. Головне у роботі для Оксани Петрівни – чистота та акуратність. Головне правило – це спочатку гігієна, чистота, гігієна. Ну і кожен день, щоб були свіжі продукти і свіже харчування. Учням молодших класів обід обходиться у 4 гривні, старшокласникам – 6 гривень. У меню входить м'ясне, гарнір, салат та чай. Є перші страви. Найпопулярніший – суп з фрикадельками та борщ. Ми запитали в учнів, що їм до смаку. Я тут не їм, мені тут не подобається. Я буду тільки булочку. А чого не їсти? Не знаю. Деколи можу взяти картоплю з азбурка. Картоплю з салатом і з виконою. Або з котлетом. Тут ваші улюблені страви, може? Так. А чи берете перше? Дуже рідко. Не знаю. А скільки вам обходиться обід? 7-6 гривень. Нормально. Це вам вистачає? Так. А купляєте солодощі? Так. Що переважно? Булочки. Батьки вам вдома наказують, щоб ви ходили в столову і їли там гаряче, свіже? Так, щоб не купляли сухарі. Фахівці зазначають, що дбати та формувати правильне харчування повинна сім'я. Батьків закликають привчати дітей до гарячого харчування, адже шкільна їдальня працює для всіх учнів, а вартість гарячого обіду не перевищує вартості упаковки чіпсів.
На Тернопільщині на 3,5% знизилася захворюваність на грип та ГРВІ. Зареєстровано 9 випадків грипу та більше 4 тисяч гострореспіраторних вірусних інфекцій. Проте розслаблятись ще рано, кажуть у головному управлінні Держсанепідемслужби в Тернопільській області. Спалах грипу прогнозують на початок березня. Подробиці у сюжеті. Швидкий ріст захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції прогнозували на кінець зими. Утім, поріг епідемії ще не перейдено, відтак берегтися треба завжди, кажуть лікарі. Епідемії грипу у Тернополі немає. Тим часом випадки захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції є. Хворі скаржаться на кашель, закладений ніс і підвищену температуру тіла. Найчастіше хворюють діти віком до 14 років і люди похилого віку. За останній тиждень в місті госпіталізована 41 особа, з них 31 дитина. Щоб уберегтися від хвороби, медики нагадують про профілактику, повноцінне харчування та сон. В області за минулий тиждень, що минув, захворіло 4203 особи, з них 55% складаються діти, і зі всіх хворих 30% – це діти шкільного віку та школярі. В порівнянні з попереднім тижнем маємо незначне зниження на 3,5%. Якщо в абсолютних цифрах захворіло 4203 проти 4355. Практично на рівні. Як правило, швидкий ріст захворювань медики очікують на початок весни. Крім того, нагадують і про вакцинацію. Щепитися від грипу зараз не пізно, бо місто у передепідемічному періоді. Імунітет проти грипу виробляється за 2 тижні після щеплення і триває рік. В області продовжується щеплення проти грипу. Щеплено станом на сьогодні 10 578 осіб. Залишається актуальне дане питання. І засоби неспецифічної профілактики – це уникати контактів, одягати марливу маску, якщо хворі – залишатися вдома, викликати лікаря на дім, лікуватися згідно рекомендацій лікаря, не займатися самолікуванням, часто провітрювати приміщення, проводити вологе прибирання приміщень. Щоб не захворіти на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, можна вживати імуностимулюючі препарати і продукти, які містять вітамін С. Зрештою, харчування кожної людини має бути повноцінним, а також лікарі радять уникати місць масового скупчення людей. А якщо ж контакт з хворим неминучий, варто одягати марливу пов'язку. До слова, навіть банальне миття рук з милом може вберегти від небажаної хвороби. Тернопільські правоохоронці затримали злодія сільських магазинів у Козівському районі. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Наразі правоохоронцям вдалося довести причетність затриманого до 3 крадіжок із магазинів району. Близько 5-ї години ранку від одного з жителів району було отримано повідомлення про те, що в селі Слобідка Козівського району на магазині «Теко» зірвані замки. На місце події зразу ж виїхала слідчо-оперативна група. Однак було прийнято рішення терміново повідомити 2 дільничих, які проживали неподалік даного села. Саме завдяки їх оперативності злодіїві не вдалося зникнути безкарно. Ми поїхали в сторону Тернополя між селами Городище і Ходачків на кордоні. Бачимо, по лівій стороні йде чоловік, несе в руках пакети. На пакетах писало «Теко». Ну, ми так і зразу оприділилися, що, напевно, що з нашого магазину пакети були повні забиті. Злодієм виявився 39-річний уродженець Київщини, який вже декілька років мешкає на Тернопільщині. Раніше 7 разів судимий. В жовтні 2012 року був звільнений з місць позбавлення волі. Саме за майнові злочини він 7 разів поставав перед судом і загалом провів майже 17 років за ґратами. Та щоразу покидаючи стіни в'язниці, знайти належного заробітку чоловік жодного разу так і не спробував. До крадіжки із крамниці, що у селі Слобідка, зловмисник заздалегідь підготувався. Останнім рейсовим автобусом приїхав до села. Цілий вечір крутився неподалік крамниці, а коли дочекався пізньої ночі, подався на справу. Вхідні двері відчинив за допомогою відмички, яку прихопив з собою. Не стала на перешкоді і металева решітка, зірвав з неї навісний замок. Опинивши всередині торгового закладу, серед асортименту всілякого краму свій вибір зупинив на цигарках. До злочинів готувався. З собою носив знаряддя, якими вскривав магазини. Це в основному були фом, калом. Викрадав з магазинів в основному продукти харчування та речі, які можна було легко реалізувати. Наостанок прихопив пляшку горілки та ковбасу. Загалом виніс товару майже на 3,5 тисячі гривень.
Як з'ясувалося згодом, вже бувалий злодій виявився причетним ще до двох крадіжок із магазинів у селі Великий Ходачків та Купчинці. Зокрема, крамницю, що у Великому Ходачкові зловмисник обікрав місяць тому. Спосіб проникнення до торгового закладу був аналогічний, як у селі Слобідка. Там теж погосподарював добряче. Повиносив товару на 3 000 гривень. На даний час вказаний громадянин заарештований. Порушено кримінальне провадження по статті 185 частині 3. Крадіжка поєднана з проникненням у приміщення, яка передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років. Триває розслідування. Кількість безпритульних собак слід регулювати гуманними способами, переконані активісти громадського об'єднання Асоціація захисників безпритульних тварин «Ноїв Ковчег» та представники влади. Поговорити про долю чотирилапих зібралися у Тернопільському прес-клубі. Побували там і наші кореспонденти. Волонтери Ноєвого ковчегу не можуть залишатися осторонь, коли безпритульні тварини гинуть. Випадки отруєнь собак все частіше трапляються у Тернополі. Станом на сьогодні, те, що у нас є очевидці, є у нас факти, загинуло від серйозного яду, від серйозного отруєння 10 принаймні собак. Те, що ми знаємо. Міська влада переконує, наказу знищувати безпритульних собак не було. Тож це, швидше за все, діло рук догхантерів. Саме так називають осіб, які займаються винищенням бродячих тварин. Волонтери закликають міліцію звернути увагу на вбивства собак, а ще планують долучитися до міжнародного руху проти догхантерів, адже за їх дії передбачена кримінальна відповідальність. Приблизна кількість безпритульних собак у Тернополі від 1000 до 3000. Їх виловлює та віддає у притулок спеціальна служба. Вони їх перевозять, тварин маю на увазі, перевозять в дичків і там тимчасово утримують, так як зараз дана служба не стерилізує собак. Ми запитали у тернополян про їх ставлення до собак на вулицях. Собаки бродячі є, трапляються. Я знаю, що є якісь служби, які борються з бродячими собаками. Шевченкіана. Під такою назвою в обласному краєзнавчому музеї діє виставка, приурочена 199-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. На ній представлені репродукції творів великого кобзаря з фондів музею. Щороку громадськість України відзначає роковини від дня народження і смерті генія українського народу Тараса Шевченка. Цьогоріч тернополяни мають змогу ознайомитися із репродукціями найбільш відомих художніх творів кобзаря. Фонд Шевченкіани в збірці нашого музею налічує майже 1100 одиниць. Ми щоразу намагаємося показати нашим відвідувачам нові надходження або відтворити вчорашній день, так би мовити, те, що було зроблено до нас. Виставка складається із 3 розділів. Перший розділ – Тарас Шевченко «Мистецька спадщина», де представлені 69 творів Шевченка, репродукції та ілюстрації його мистецької спадщини. Другий розділ – це «Шевченкіана мовою гравюри». Третій – виставка кобзаря. Щодо останнього розділу, то ми показуємо книжки, які побачили світ в різних регіонах світу. Зокрема, ми маємо видання кобзаря 1840 року і маємо дуже цікавий, дуже цінний кобзар, який свого часу Євдокія Будник-Екіш возила на заслання. Тобто ця книжка має подвійну енергетику. Власне, енергетику слова поетичного кобзаря і енергетику тої людини і тих людей, які його читали. Серед експонованого – художні листівки із репродукціями мистецьких творів Шевченка, з реалістичними зображеннями краєвидів рідної землі, побуту і народних звичаїв, портретні роботи, сюжетно-історичні твори, а також художні роботи. Цікавим доповненням до виставки є книги та історико-краєзнавчі нариси про життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка, в тому числі і про його перебування на Тернопільщині. В експозиції відділу стародавньої історії в нас експонується стаціонарний розділ, який висвітлює 1846 рік, коли Тарас Шевченко в складі Київської археографічної експедиції приїжджав на Тернопілля, зокрема відвідував Вишнівець, Почаїв і Кременець. І в такий спосіб ми теж вшановуємо нашого кобзаря.
життя. Більше того, в березні, в квітні місяці спільно із Тернопільською організацією Асоціації філателістів України ми плануємо потужний філателістичний проєкт, який представлятиме Шевченкіану в марках, в поштових конвертах, в іншій поштовій друкованій продукції. В такий спосіб ми робимо своєрідні підготовчі заходи до відзначення наступного року 200-річчя від народження Кобзаря. Мистецька спадщина Шевченка-художника до нас дійшла в оригіналах і частково гравюрах. За жанрами це портрети, композиції на міфологічні, історичні та побудові теми, архітектурні пейзажі та краєвиди. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. На все добре.